Андрієв Сергій Володимирович, Атаманчук Олександр Олександрович, Байненков Борис Михайлович, Баранов Орел Сергій Анатолійович. Ось так з 14-го року згадує загиблих пані Ніна. Вона брала участь у створенні алеї пам'яті у Дніпрі, де останні кілька років вшановують загиблих. Жінка ледь стримує сльози, коли розповідає, як доглядає за квітами біля дошок пам'яті героїв. Бувало, прийдуть хлопці на милицях з шпиталю. Шпиталь же поруч. І я от спостерігала, він цигарочку кладе, печеньку і плаче. А я хожу, поливаю ці квіти. І зайвий раз боюсь очі підняти, тому що боюсь побачити нову фотографію. Згадати захисників Донецького литовища прийшов і атовець Владислав Сологуб. Він каже, що такі заходи дуже важливі, бо загиблі воїни живі, доки їх пам'ятають. Тут на цих стінах є фотографії моїх друзів, як ще з довоєнної житті, так і моїх побратимів, з якими мені прийшлося воювати. Приходимо, спомінаємо їх, поки ми їх пам'ятаємо, поки вони існують, поки вони живуть. Під час оборони ДАПу загинули щонайменше сотня бійців. Кожного з них згадали поіменно. Ми збираємося по таких датах просто згадати. Згадати, кому це не байдуже, хто пам'ятає. Тому що для багатьох ті події, які відбувалися там, в Донецькому аеропорту, там, Іловайськ, Дебальцево, тобто всі події війни, багато людей переживали це просто як особисті якісь віхи свого життя. Це і військові, і волонтери, просто небайдужі люди, які допомагали, які молилися. Донецький аеропорт став своєрідним символом нескореності. Литовище назвали українськими фермопілами, а мужніх захисників – супротивник на рік – кіборгами. Яна Стапаненко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».